У 14-й школі Тернополя від початку березня прихистили близько тисячі переселенців з Донецької, Херсонської та Харківської областей, розповідає заступниця директорки закладу Олександра Гриб. За її словами, зараз більшість з них виїхали за межі Тернополя. Тих, що залишилися, а це близько сотні людей, переселили в приміщення інших закладів освіти. Зараз школу готують до початку навчального року. Роблять ремонти в класах, де жили переселенці, та облаштовують укриття, каже Олександра Гриб. Тут в нас укриття, і тут також жили внутрішньо переміщені особи. Пройдіть, будь ласка, сюди. Так, ось люди вже поїхали, лишилася лише одна сім'я. Всього разом тут проживало 40 осіб. Наше завдання зараз все тут звільнити від цих ліжок. Треба розмістити тут і лавки різні, щоб дітям тут було комфортно перебувати, якщо, наприклад, тривога буде тривати не одну годину, а кілька. Також треба навести косметичний ремонт, тому що людей тут жило багато, 4 місяці. Звичайно, є якісь пошкоджені стіни і сантехніка, і багато чого іншого, яке нам треба до 1 вересня все зробити. Людей, які жили в школах, поселили в гуртожиток 4-го училища Тернополя. Директор закладу Іван Грищук розповідає, сьогодні тут проживають 130 внутрішньо переміщених людей. Протягом минулого тижня наш навчальний заклад до нас переселили внутрішньо переміщених осіб із школи номер 14, що знаходиться на Східному масиві, і також із спортивної школи номер 1, яка знаходиться на БАМі. Ми з 14 школи в нас поселили 23 внутрішньо переміщених осіб, і 18, в п'ятницю приїхало 18 людей з спортивної школи номер 1. Зараз якраз ви бачите, що нам 10-та школа передала ті ліжка, які вже їм не потрібні, постільну білизну. Замінюємо наші ті вже старі, які в нас трошки вже не дуже нові, на новіші, на ті, що от бачите перед собою, новенькі, біленькі, гарні. Іван Грищук показує кімнати, які підготували для переселенців, які невдовзі мають переїхати. Ми зараз з вами знаходимося в одній з кімнат, яка підготовлена, якраз одна сім'я поселиться. Це для іншої цієї сім'ї, яка буде переселена з 14-ї школи. Також ви бачите новенькі ліжка, новенькі білизна. В тому ж блоці знаходяться ще інші кімнати. І на цих сім кімнат є можливість кухня, де вони можуть приготувати на електроплитках їжу собі, і санвузел. Душ в нас загальний, він на першому поверсі в даному гуртожитку. Люди мають можливість, щоб тут тимчасово перебувати певний проміжок часу. Людмила Пум з Донецька живе в гуртожитку 5-й день. В школі дуже гарно було, дуже гарні умови всі, і відносини гарні такі. Пристосуватися до умов у гуртожитку складно, каже жінка. Холодильник на всіх не хватить, пічок немає, мов немає, води гарячої немає, купатися теж немає де. Тазиків немає, щоб постирати. Одна машинка стиральна на всіх. Ну, печок немає. Бачите, одна печка на всіх. І от бариш півдня одна сім'я, півдня друга. Вікторія Архипова з Краматорська живе у цьому гуртожитку з чоловіком, мамою та сином. Каже, житло міняє вдруге. Коли тільки переїхала до Тернополя, жила в місцевій школі, а тепер тут. Стараємося, щоб було комфортно. Чисто. Сьогодні нам поміняли ліжко. Стало вже дуже краще. Ми довольні. Поселили людей і в гуртожиток училища сфери послуг і туризму. Директорка закладу Галина Грушко розповідає, зараз тут мешкають 270 переселенців. Прихистили також людей, які жили в 10-й і 14-й школах. Маємо 12 осіб, які переселилися з шкіл міста Тернополя. В кімнатах вони живуть по четверо, по троє. Проживання в гуртожитку є безкоштовним. Більше того, ми забезпечуємо їх дворазовим харчуванням. Харків'янка Оксана Жолтікова переїхала у гуртожиток з 14-ї школи. Показує кімнату, в якій живуть разом з 16-річною донькою. У кімнаті все є, шафа, стіл, все, що потрібно для помешкання на даний час. Нам все в нас є, постільна білизна. Це в нас кухня, тут можна приготувати їжу, підігріти, зварити чаю. Також є холодильники, в яких зберігаються особисті продукти, хто тут проживає. Є дешева кімната і спральні. Є машинка, є сушильна машинка.
де можна попрати свої речі. Загалом у гуртожитки зі шкіл переселили 160 внутрішньопереміщених людей, каже начальниця міського управління освіти Ольга Похиляк. Любов Гадомська, Андрій Бодак, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.